Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 28 березня, понеділок. Це 760-й день анексії Криму. 72 людини загинули, 29 з них діти, 315 отримали поранення. У Пакистані прогримів вибух у місті Лахор на північному сході країни. Смертник підірвав себе на стоянці біля воріт парку, який був сповнений відвідувачів. Поки що вдалося впізнати тіла лише 54 жертв. Відповідальність за теракт взяли на себе таліби. Поліція затримала 15 осіб, яких підозрюють в участі у теракті. У зв'язку з вибухом у Пакистані оголошено триденний траур. Я допоміг багатьом пораненим дістатися швидкої. Я дуже змучився, повернувся додому геть знесилений. Сьогодні прийшов знову подивитися, як тут справи. Я стояв біля гойдалки, коли стався вибух. Він був дуже потужним. Ми підбігли ближче і побачили величезну калюжу крові, в якій лежали і мертві, і поранені. Тут у парку не було жодних перевірок відвідувачів. Вони мали вжити хоч якихось заходів безпеки. Відставки генерального прокурора Віктора Шокіна вимагали сьогодні біля адміністрації президента на Банковій. На акцію прийшли більше 300 людей. Головна вимога протестувальників – призначити незалежного генерального прокурора. Вранці з плакатами в руках до адміністрації президента збираються люди. Вони за відставку генерального прокурора Віктора Шокіна. Серед них і Тетяна Сачевська. Працює в Національній опері. Сьогодні у неї вихідний. Щоб вибрали ми незалежного прокурора. Зараз це креатура президента. Хочеться, щоб він більше прислуховувався до громадськості. У Верховній Раді є достатньо голосів за відставку генпрокурора. І завтра все ж таки звільнять Шокіна, сподівається Мустафа Найєм. Але не виключає, що під час голосування Шокіна може повторитися історія, як із відставкою уряду. Депутат обурений. Генеральна прокуратура продовжує обманювати суспільство. Провалюються справи чиновників режиму Януковича. Натомість переслідують тих, хто займався діамантовими прокурорами. І за 2 роки ми жодного разу не почули конкретних аргументів, чому досі пан Бойко народний депутат. Ми не почули, чому втік з країни Клюєв. Нам доводило, що це неможливо його затримати. Коли президент попросив пану Шокіну піти у відставку, він написав заяву і нібито пішов в лікарняний. Але насправді він приходив на роботу, виконував свої обов'язки. Він продовжував давати накази. І зараз, коли ми вже готові відправити його у відставку, є голоси у Верховній Раді. Але у прокуратурі з'явилася ванга. Ви знаєте такого пана Куценка, який виходить і каже про те, що в Верховній Раді немає голосу. І після того, як нас кинули фактично за відставкою Арсенія Яценюка, ми очікуємо, що завтра може повторитися те саме. Якщо навіть звільнять Шокіна, то виконуючим обов'язком стане його заступник Юрій Столярчук, який не дає ходу розслідуванням, твердять організатори акції. Деякі активісти пропонують розглянути кандидатуру Сергія Гарбатюка, який розслідує справу Майдану. Інші вимагають провести прозорий відбір на цю посаду. В публічній площині були обговорені кандидатури, були запропоновані президентові ці кандидатури, і він би вже вніс в залу Верховної Ради. І саме цей призначений народний генеральний прокурор вже мав би реалізовувати далі реальну реформу прокуратури. І тоді нас не буде випадків ганебних, які відбуваються зараз. До активістів вийшов представник адміністрації президента Ростислав Павленко. Пообіцяв, питання відставки генпрокурора Шокіна в Раді розглянуть завтра, в першій половині дня. Ільвіна Цидбулаєва, Ельдар Есматов, Заман, АТР. Завтра в Криму проведуть 2 засідання суду по справі Чийгоза. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. Перше засідання відбудеться о 10 ранку у Верховному суді окупованого Криму, а друге – о 12. Обидва засідання по апеляційних скаргах щодо незаконного утримання Ахтема Чийгоза і винесення рішення про продовження його утримання в СІЗО суддею Рідько. На останньому засіданні суду у справі 26 лютого 24 березня Ахтему Чийгозу надали слово. Аудіозапис його виступу виклала в мережу його дружина Ельміра Аблялімова. Я вас призываю к тому, к чему вы присягали, к соблюдению закона. Если каждый из вас будет на своем уровне нарушать этот закон, нашим детям будущего не будет. Не будет у наших детей, не только у крымских татар,
Вы не забывайте, репрессии коснулись всех. Ваши дети тоже потом страдали. Вернее, дети тех родителей, которых в 30-е годы насиловали. Я имею в виду с точки зрения закона. Вот меня возмущает больше всего то, что вы в тупую, просто выполняя чьи-то указания, несете вы ответственность. Вы не должны это забывать. Берите закон, раз вы уж ему присягнули, и на основании этого закона выносите. Вот те нарушения, то беззаконие, которое здесь творится, оно меня, учитывая, наверное, то, что я большую часть своей жизни прожил, настолько меня возмущает, но руки я не опущу. Вот сколько во мне есть сил, дыхания, сколько мне отпущено Аллахом, я буду бороться против такого беспредела. Постарайтесь не делать этих преступных действий, чтобы за ваши действия не пришлось страдать всем людям, а еще больше не стыдиться, чтобы не стыдились ваши дети. У Криму закривається єдине україномовне видання – всеукраїнська суспільна політична літературна газета «Кримська світлиця». У номері за 25 березня указала, що це останній випуск газети. Редакція газети, як і багато засобів масової інформації півострова, переїжджає до Києва. «Кримська світлиця» видається у Криму з 1992 року. Засновники Міністерства культури і туризму України, Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка та трудовий колектив газети. За часів Януковича газета припиняла друкуватися, однак пізніше відновила друк. Як свідчення того, що українці є в Криму, це звернення до господина Путіна, нашої читачки з Феодосії. «Не очень, увы, уважаемый в Україні товариш Путін», починається це звернення. Ну, звичайно, таку газету терпіти ті, хто під Путіним, не будуть. Таке гасло «Українську церкву виживають із Криму» або «Чи вірять у Бога гобліни». Ми не боїмося, так само, як і Дещиця не побоявся назвати тим словом того, хто цього заслуговує. Під Сімферополем ніяк не можуть побороти сміттєзавалище. Міський полігон твердих побутових відходів знаходиться у Кам'янському масиві столиці Криму. Його територія сягає 26 гектарів, а висота зваленого у 2 яруси сміття – 25 метрів. Звалище вже давно переповнене, його мають закрити, однак сміття з міста і околиць і досі привозять сюди. Район поруч з полігоном називають колективними садами. За документами це дачний масив, але багато хто мешкає тут постійно. Вот это было когда-то, еще при советской власти говорили, что эту свалку будет 3 ряда платанов, обсажено в круговую этой свалки, и 2 ряда, по-моему, орехов или еще что-то такое. Ну, до сих пор все садим, все выполняем и все. Весь мусор идет, мы живем тут, и все идет к нам. Как ветер какой, вот сегодня ночью был такой сильный ветер, он все нагнал опять все сюда. Хотели же где-то 1,5 года назад, ну, по-моему, или 2 года назад хотели закрыть. Ну и вот перестроились, теперь все. Постоянно, когда лето, оттуда и запаливают его, начинает такая вонь идти оттуда, не знаю. Вот осень и лето. Весной так еще нет, а вот лето и осень, да. Так что сильно воняет. Как ездили, так и ездят. Вроде бы как закрыто должна была быть, а так ездят. И вон, вы видели сами, какая дорога разбитая. Вообще-то это они должны делать. А люди каждый день вот это ездят в автобусах. И детки маленькие, сами ж. У Сімферополі мешканці крадуть бруківку з дороги. Знято на вулиці Жені Жигаліної бруківки містяни розбирають для власних потреб. Підтвердженням стали фотографії, викладені одним з місцевих депутатів. Бруківку на цій вулиці поклали ще на початку минулого століття, переклали після війни. І відтоді вона служила кримській столиці. Минулого тижня з невідомих причин комунальні служби міста зняли дорожнє покриття на цій вулиці, що викликало обурення у мешканців Сімферополя. Референдум в Криму у березні 2014-го був незаконним. Про це заявив колишній прем'єр-міністр Росії, а нині один з лідерів опозиції Міхаїл Касьянов. На початку місяця Касьянов заявив, що його політична сила в разі приходу в Росії до влади готова повернути Крим Україні. А минулого року Касьянов заявив, що тільки кримські татари мають право за статусом ООН поставити питання про самовизначення у Криму.
Мы должны сделать еще один опрос. Это не был бы референдум, то, что проводил Путин. Это был опрос. Референдум не имеет права быть там. Нет людей в Крыму, ни украинцы, ни русские не имеют права на референдум о самоопределении. Это придумано было там, Лавровым с Путиным. Нет такого права в уставе ООН. Украинский народ определился, но имеет свое независимое государство. Русский народ определился, имеет свое независимое государство. Крымско-татарские вот не определился. Они вот, пожалуй, имеют. Но они, слава богу, не ставят вопроса о таком. Но автономия не должна быть. Должна быть автономная республика крымских татар? Должна. И мы должны провести опрос теперь уже в других условиях. В условиях свободного изъявления своих мыслей и дискуссий. И это будет основанием, это будет, ну скажем так, мнением граждан, которые власти России и Украины должны будут учитывать при составлении этого договора. У Криму було дуже багато російських військових перед анексією, але їхня кількість не перевищувала домовленості про Чорноморський флот Росії. Таку думку висловила в ефірі Радіо Свобода представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова. Упродовж всієї бесіди між ведучим Радіо Свобода Максимом Соколовим і Марією Захаровою була словесна перепалка. Ведучий називав події в Криму лютого березня 2014-го анексією півострова, а Захарова – легітимною зміною державної приналежності. Я слышу от украинских коллег. Вооруженные силы в Крыму появились чьи? Человечки-то. Нет. Ой, а вы не знаете? Я знаю, российские, конечно. Да, Да, даже президент Путин Вы это знаете, признал. просто дело в том, что там много лет они находились. Да, а некоторые еще и высадились. И нигде не написано, что они не должны были высаживаться. Нет, они не должны были высаживаться, в частности, в Верховном минуточку. Совете Крыма. Но это вы сейчас придумали на ходу. Ну, я не придумал, потому что я знаю, что не должно быть. Ну, вы знаете, но у вас мятежей не должно быть нет. на территории других На государств. территории Украины находились вооруженные силы Российской Федерации, находились в большом количестве. А Очень потом большом стали количестве. находиться в большем количестве. Да, но это количество не превысило того количества, которое было прописано. Они должны были захватывать государственный орган власти Украины. Активісти блокади Криму патрулюватимуть адмінкордон разом з прикордонниками. У Херсонській області активісти громадського об'єднання «Аскер» від сьогодні приступили до чергування на адмінкордоні з анексованим Росією Кримом на всіх 3 пунктах пропуску – Чонгарі, Каланшаку і Чаплинці. Аскеровці чергуватимуть по змінах доба через 3. Їх можна розпізнати по пов'язці на рукаві з написом «Охорона порядку» з кримсько-татарською тамгою і українським тризубом. Також у активістів є спеціальні посвідчення. Бійці незаконних збройних формувань не припиняють вести вогонь по позиціях українських захисників. Терористи використовують заборонене мінськими домовленостями озброєння. Протягом останньої доби вони 50 разів атакували позиції сил АТО. Найактивніші бої йшли у напрямку Авдіївки. Незаконні збройні формування спробували взяти штурмом один із опорних пунктів сил АТО. Бійці Збройних сил України відкрили вогонь у відповідь, і диверсійно-розвідувальна група противника у складі 6 осіб відступила. В напрямку Донецька обстріли сил АТО відбулися також в районах Шахти – Бутівка, Луганське, Піски, Опитне та Зайцеве. На інших ділянках фронту теж було неспокійно. Поблизу Новотроїцького бандити застосували міномети 120-го калібру, протитанкові ракетні комплекси. Також на Маріупольському напрямку ворог цілив захисників Мар'їнки, Широкіного та Тарамчука з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. З метою утримання своїх позицій українські військові декілька разів відкривали вогонь у відповідь. Українське видавництво випустить підручники кримсько-татарською мовою. Видавництво «Букрек» в Чернівцях випустить підручники кримсько-татарської мови і інтегрований курс літератури, в який входить курс кримсько-татарської літератури для 8 класів загальноосвітніх шкіл України до 2016-2017 навчального року. Тираж – 300 примірників, а собівартість підручників через невеликий тираж складе близько 300 гривень. На відміну від підручників українською мовою, половину вартості яких оплачують з державного бюджету, а половину з місцевих бюджетів, Міністерство освіти і науки повністю оплатило підручники для кримсько-татарських класів. Шестирічний кримчанин намалював собі паспорт України. Маленький севастополець зробив паспорт власноруч.
Фотографію цього документу опублікувала на своїй сторінці в Фейсбук мешканка Севастополя. Під фото вона написала: «Любов до своєї землі, усвідомлення себе громадянином своєї країни прищеплюється в сім'ї. Крим буде українським, поки в ньому є такі сім'ї і в них ростуть такі діти». Кримчанка здобула 2 медалі на черговому етапі Кубка світу. Українська гімнастка Ганна Різадінова взяла срібло у вправі з булавами та бронзу у вправі зі стрічкою. На змаганнях, що відбувалися з 24 по 27 березня у французькому місті Т'є. Також вона продемонструвала вправу з м'ячем, однак припустилася помилки і не отримала медалі у цій категорії. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше й о 19:30 у випуску «За Аман» з Ельдаром Кульцейтовим. Будьте з нами. До побачення.